Робота лікарів швидкої допомоги особливо важлива, адже від швидкості реагування, якості надання медичної допомоги та власних знань залежить найдорожче – життя людини. З нагоди святкування професійного свята – людей найгуманнішої професії, на яких покладена велика місія – лікувати людське життя, ми зустрілися з фельдшерами Подільської станції екстреної медичної допомоги. Одна из самых важных профессий в медицине – это профессия фельдшера или врача экстренной медицинской помощи. Мы оказываем помощь в экстремальных ситуациях и в ту секунду, когда жизнь человека может рассчитываться на минуты, на 5-10 минут. Поэтому от нас зависит очень много. От слаженности, от профессионализма наших сотрудников зависит, сможет ли человек дальше существовать, жить и в каком варианте он будет жить. Будет ли он инвалидом или он будет жить полноценной жизнью. Реаниматолог может оказывать помощь только после того, когда мы правильно все сделали. Під час воєнного стану у медиків екстреної медичної допомоги робота бригад значно змінилась. Кажуть, що з початку війни почастішали виклики до пацієнтів, у котрих на фоні стресу загострилися хронічні захворювання. На даний момент завжди виїжджає на визов, особливо той, який ми не знаємо, що там відбувалося, не завжди у нас є та інформація, на яку ми можемо положитися. Звісно, завжди ми прорабатуємо найтрудніший варіант, який може бути, тому що з трудного перейти на більш легкий ми завжди можемо, а наоборот, дуже тяжело. Во время воєнного стану у багатьох людей на фоні нервної системи змінення йде психіки, і це теж сказується на нашій роботі. Крім того, на фоні нервної системи, а це інфаркти, інсульти, багато людей не звертаються до сімейним врачам, не приймають лікування, тобто обострення хронічних заболівань. Найбільша проблема, з якою вони стикаються у своїй роботі під час виїзду до хворого, це відсутність адекватної реакції інших водіїв та пішоходів, які не завжди дають дорогу кареті екстреної допомоги. У нас є спеціальне час, по якому ми виїжджаємо на критичні визови – 10 минут. Це час, за яке ми повинні встигти доїхати, поставити діагноз і оказати тактику хворому. К сожалению, у нас на данный момент не всегда мы можем доехать не по нашей вине, а потому что нам не уступают дороги. Многие пешеходы довольно невнимательны и не слышат сирену, которая идет со скорой помощи. Нам тоже не уступают дороги. Мы тогда в этой ситуации замедляем движение, приезжаем чуть-чуть позже. И это усугубляет течение состояния данного больного. Поэтому, пожалуйста, просьба ко всем людям, когда вы вызываете экстренную медицинскую помощь, вызывайте правильно и четко. Четко скажите, что произошло, и четко называйте адрес. Потому что это время, которое у нас есть. Это золотой час, который есть у данного пациента. Також з нагоди професійного свята медиків ми поспілкувалися із фельдшером Іваном Журбою, котрий 25 років свого життя присвятив Подільській станції екстреної медичної допомоги. Я вас вітаю. Вже 25 років свого життя ви присвятили професії фельдшера. Розкажіть про це, будь ласка. Я поступив у 1965 році в Одеське медицинське училище номер 3, яке закінчив у 1969 році. Свій трудовий стаж я почав на роботі з станції скорої допомоги міста Одеси. І працював там до закінчення медучилища. Після закінчення медучилища працював в лінійній амбулаторії фельдшером станції застава 1 Одеської железної дороги. Затем був призван в ряди вооружених сил. В 69-71 уволився. Після 71-го працював на ФАПі в Великомихайловском районе, затем вернулся в город Котовск, где снова пришел на работу фельдшера, тогда оно было отделение скорой помощи Котовского района. Проработав там до 73 года, вернулся снова в армию, в ряды вооруженных сил, где прослужил на посаде, то есть на должности фельдшера, по 1998 год. Это тоже та же самая была скорая помощь, где оказывались все помощи солдатам, потому что мы дежурили там
и оказывали помощь, первую медицинскую помощь солдатам срочной службы. В 1998 году я уволился по выслуге лет и снова вернулся на в отделение скорой помощи Котовской районной больницы, где работаю и по настоящее время. Ну, как сказать, работа, то, что мне привлекало в медицине, это все надо было призвание иметь. Так как работали люди у нас, там я сам из села большого, Кодымского района, и мне там понравилось, я был часто был в больнице, и мне понравилась работа медицинских работников, где так вот стал я медицинским работником. И по сей день я работаю медицинским работником. Да, работа одна из нелегких, я вам скажу. А скажите, будь ласка, чи пам'ятаєте ви той самий перший ваш виклик? Да, я помню этот самый первый вызов, который я, проходя государственную практику в Кодымской районной больнице на посаде фельдшера выездной бригады, это было село Ивашково, зима, срочные роды, и мне пришлось в карете скорой помощи, тогда была Волга 21-я скорая помощь, принимать эти роды, не доезжая до районной больницы 25 метров. Вот это было мое боевое крещение, которое я помню на всю свою жизнь, оставшуюся все от мужа. Тут надо было. Как, в каких условиях, это я не буду повторять, говорить. Ну, принял роды, все, приехал, меня забрали ребенка, это был мальчик и женщина. Ну, все, вот такая моя, вот первое мое боевое такое, настоящее боевое крещение. Скажите, будь ласка, что для вас наиголовнейшее в вашей профессии и работе? Это преданность работе. Это отдаваться работе всей своей и душой, и жизнью, и все то, что зависит от меня, постараться оказать то, сделать то, что невозможно, ну, чтобы человек остался жив. Я вам дуже вдячна за интервью. Мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися, дізнатися про ваш професійний шлях. Тож, напередодні свята медичного працівника я вітаю вас, вітаю всіх медичних працівників, бажаю вам здоров'я, міцного здоров'я і найголовніше на сьогодні – мирного неба. Та, як то кажуть у вас, поменше тяжких хворих. Спасибо. Фахівці Подільської станції екстреної медичної допомоги вітають всіх колег з їхнім професійним святом – Днем медичного працівника. Шановні медичні працівники, хочу звернутися до всіх вас, до моїх колег з привітанням щодо Дня медичного працівника. Хочу сказати, що у світі немає нічого найдорожчого, ніж життя. Але здоров'я – це запорука, напевно, щасливого життя. Тому дозвольте всіх вас, всіх нас привітати з цим святом, побажати міцного здоров'я вам, вашим близьким, рідним, побажати всього найкращого, також мирного неба нам всім над головою. На жаль, у такий тяжкий час нам всі, я маю на увазі в медичній сфері, приходиться дуже важко, але я вірю в те, що ми встоїмо. Отож, нехай наша праця збагачується новим досвідом, добрими справами, і кожен прожитий день нехай наповнюється гордістю за нашу з вами професію. Хочу привітати своїх колег, всіх працівників охорони здоров'я, всіх людей в білих халатах, які посвятили своє життя цій професії. Зичу їм всім здоров'я міцного, успіхів у вибранні їхньої професії, яка дає змогу повертати людям здоров'я, лікувати, допомагати у найважкі хвилини. Я хочу поздравити наших сотрудників станції скорої допомоги. Вона у нас большая, 13 бригад. Всіх з праздником, Днем медицинського працівника.
и всех медицинских работников города и района также с праздником. Пожелать им крепкого здоровья, им всем, их семьям, благополучия, мирного неба. Ну, а нам, средним, то есть сотрудникам скорой помощи, тока, зеленого света и поменьше тяжелых больных. И здоровья всем, здоровья. Ну, я присоединяюсь с поздравлением с коллегами нашими. И хочу еще сказать, чтобы нам быстрее наступил мир, благополучие. И чтобы все, кто задумал, что у меня все сбылось, и чтобы люди были здоровы и уважали друг друга. Хочу пожелать этим людям, героическим людям, которые работают в данное время в этой структуре, самое главное, огромного здоровья, счастья, удачи, мирного неба, и чтобы все было у нас хорошо. Все будет Украина!